Питання про вік нашого міста поза чергою, адже доповідач, декан ЕстФаку Сергій Світленко, поспішає на роботу. Професор наголошує, знайдені артефакти підтверджують, що Катеринослав побудували поряд з давно існуючим містом Стара Самара. Серед іншого знайдені товарні пломби – свідчення постійної торгівлі з Європою. Вже існувало на рубежі першого-другої чверті 16-го століття і з безперервним культурним шаром наступних епох 17-18 століття. Это пока домыслы и раскопки ученых, которые могут как утверждать, доказывать, так и не утверждать о том, что были какие-то поселения, пусть даже городского типа. Рішення про дату народження міста перенесли на наступну сесію. Депутатам треба ознайомитись з усіма документами та дослідженнями. Автор проекту зауважив, датування за археологічними знахідками – один із методів визначити вік поселення. Наступне суперечливе питання – скандал навколо алеї художників. Нещодавно міська влада зобов'язала людей, що там торгують, сплачувати податки на загальних умовах. Там ніяких художників немає. Там стоят обычные реализаторы. Если вы видите по их ассортименту, 80% это сувенирная продукция. Ну, они творческие люди и говорят о том, что картину могут написать и один раз в год. Я попросил законное решение, которое бы удовлетворила і художників, удовлетворила городську власть. Цього питання так нічого і не вирішили. Чи то депутат Лигін тепер має продумати проект рішення, чи якийсь із департаментів, може торгівля, а може благоустрою. При цьому заступник міського голови Юрис Санджара застережує, у новому розпорядженні треба бути обережними, аби не створити офшорну зону в центрі Дніпра. Там будуть продавати кофе, хот-доги, перець, вишні. Да, це буде свободна економічна зона внутрі Дніпра. Не домовилися заступники мера із приводу пропозиції Олександра Шикуленка депутатам підписувати акти прийому передачі робіт за бюджетні кошти на своїх округах. Такі акти прийому робіт роблять фірми, які виграють відповідні тендери, так сказати, вони приймаються з технаглядом того ж самого управління ЖКХ. Як вони приймаються, що? Мені би, як депутату, непосередньо хотілося б присутствувати і підписувати такий акт для того, щоб я мог контролювати качество тих робіт, які здійснюються підрядчиками, у себе на окрузі. Питання дійсно на часі. Наприклад, нещодавно знімальна група 9 каналу так і не змогла встановити, хто виділив кошти на ремонт дорожнього покриття, що за тиждень перетворилося на пісок. Проте в законі такої функції не предусмотрено в принципі. Тобто в законі предусмотрено порядок прийомки робіт. Тобто це регулюється підзаконними нормативними актами. О 12:13 блоками прийняли розділи 1-4. Потім спіткнулися на тому, чи виключати один пункт з 5-го блоку. І вирішували все це протягом години з перервою, лише в сенсі процедури. Інше також блоками. Загалом понад 200 питань. Десь вносяться поправки в програму, для того, щоб гроші, які виділили, відповідали програмі. Десь вносяться зміни в уставні фонди, в устави документів, щоб відповідали тим гроші, які приймали подачні на обох вулиць. Тобто, на самом деле, от є бюджетна частина, а все остальное – це техніка, необхідна для того, щоб бюджетна частина могла функціонувати. Серед важливого також виділення коштів на компенсації з перевезення пільговиків для АТП. Не на усіх маршрутах, проте з мертвої точки питання все ж здвинулося. Наступна сесія 19 липня. Вона буде остання перед відпусткою. Але в Тинаварао, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.